Всім привіт! Дане відео виходить для тих людей, які думають, що стартовий, стартовий пістолет є копія бойового і, як мінімум, тут деякі деталі підходять до бойових. Даже саме елементарно, магазин. Ну, давайте я продемонструю, що це не так, що це зовсім друга ігрушка, що тут немає нічого взаємозаміняємого, І максимум, що можна зробити, це законно це постріляти з нього холостими патрончиками. І так, от стандартний холостий патрон. Він стандартно входить в магазин, да? ну, якби... Тут все понятно. Беремо от це макет до пістолета Макарова ну патрон. І так, дивимося. Як ми бачимо, рівненько я його тако складаю. От, юпочка к юпочке. Макаров довший. 9,19, ще довший. Це 9,18. Вставляємо Макару і починаємо його, типа, так, як далі, ну, давити. Все, пуля впирається в магазин. Бойовий сюди не війде. Ну, я вам хочу більше сказати. Якщо, Що, то сюди в магазин можна навіть і 5.45 впихнути. Тоже входить? Но бойового. Магазина із стартовіка не вийде. До бойових пістолетів стартовіки не взаємозаміняємо. Тобто, навіть якщо взяти бойову берету і старт стартові оцей берету, тут нічого взаємозаміняємого до бойового немає. Це просто цяцька, яка виконує роль е ну, імітація бойового. Все. Ось таке ознакомительне відео. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, підписуємося на мій телеграм-канал. Всім до побачення!